дякую організації Семрі за реально це саме найшикарніше весілля, яке я коли-небудь бачила. І я не можу вважати, що це моє. Я дуже дякую Богу, що я їх знайшла в інтернеті. З Німеччини це було дуже складно знайти правильних людей. Але я довірилась цим людям, і я ні разу не пошкодувала, що вони є. Вони були реально кожну секунду, кожну хвилину зі мною. Я дуже-дуже дякую вам. Я 100% согласен, тому що це там саме хороша організація. Я там надіюсь, там, що є з Індії, я ще в Германії там був, але там я такої професіональності не бачив нігде. Там взагалі там круто. Ми можемо сказати, що ми там 200 разів там доволені. Ми 100% довірились і 200% нас оправдали очікування. Кожну секунду ви були з нами, як будто там дуже професіонально. Очень. Я не ожидала, що це такой буде професіональний. Я надіюсь, там, що кожна свадьба вот такою же там произошло. Там вообще дуже доволен. Там, не могу там словами там объяснить, как оно меня там чувствует. Я очень вам благодарна. Мы очень вам благодарны за эту, реально, это там как будто сказка. Это сказка. Они робят сказку.